Четвер, 25 жовтня. На телеканалі «Віта» час говорити про новини дня, що минає. Доброго вечора усім. Далі про таке. Про посилку із сюрпризом у Стрижевській виправній колонії номер 81 розкажу вам я, Ірина Дідух. Як за допомогою праці на обласній станції юних натуралістів виховують дітей, розкажу вам я, Лариса Бондар. Вінницький гонщик Павло Драчук став кращим у цьому році ралійним пілотом України. Більше розповім вам я, Роман Гах. Мобілки у відрі з жиром намагались передати до Стрижевської виправної колонії. Пакунок надіслали у посилці поштою. Як знайшли заховані телефони, сьогодні дізнавалася наш репортер Ірина Дідух. Одному з засуджених у Стрижевську виправну колонію номер 81 надіслали посилку із мобільними телефонами. При надходженні посилок на ім'я засуджених установи ми здійснюємо догляд посилок в присутності ув'язаних за допомогою спеціальних приладів. Так, в даному відрі із містом жиру було під час догляду було помічено посторонні предмети. В результаті догляду даного відра було виявлено за допомогою спеціальних предметів. Було виявлено та вилучено 7 мобільних телефонів, які були сховані в політановому пакеті. На протязі цього року при спробі доставки до установи було зафіксовано 19 каналів доставки мобільних телефонів і 6 випадків доставки наркотичних речовин. Значить, по всім фактам було складено відповідні матеріали, направлено за належністю до правоохоронних органів для прийняття відповідних рішень. А що з людьми, які відправляють? Ну, наприклад, телефон? Їх за рішенням суду можуть притягнути до адміністративної відповідальності. Сьогодні до Вінниці приїхали школярі з міста Самбір Львівської області. Вони зустрілися із учнями школи номер 27. Це молодь шкільних євроклубів. Головна причина візиту – обмін досвідом. Як усе було, бачила наш репортер Ірина Корж. На робочій зустрічі під назвою «Міжкультурні діалоги» обмінювались проєктним досвідом учасники двох євроклубів. Це робоча зустріч в рамках проєкту «Міжкультурні діалоги», який підтримується Британською радою в Україні. Діти з Самбора приїхали разом з своїм учителем, куратором Євроклубу, а також волонтером з Корпусу миру Сполучених Штатів Америки Ірен Тейлор. Вони вказують про ті проекти, європейські проекти, в яких вони брали участь, в яких вони планують брати участь, і про свої здобутки. Відповідно, наші діти теж будуть розповідати про роботу нашого Євроклубу. Перше, ми б хотіли реальні такі ідеї влаштувати спільні поїздки. Наприклад, такі різні, такі як по замкам, по львівським замкам або ще щось, наприклад. Також влаштувати різні екскурсії з Самбором та Вінницею. В Вінниці можна влаштувати також екскурсії везунчиком. Коли ви подивитесь на учнів зараз, то ви бачите, що учні працюють в групах. В 6 годині ранку відбувся перший приїзд наш сюди, і вони не знали жодного учня. Після гостинного прийому в домівках учнів з Вінниці наші учні запропонували декілька ігор на знайомство, на зближення один з одним. І тепер, коли ми подивимося за столи, коли працюють три різні команди, то нема різниці і ніхто не скаже, що це люди, які до сьогоднішнього дня ніколи про один про одного не чули. Ось це є результат. Поки що ми дізналися лише про Вінницю, але дуже багато. Про місто, наскільки воно прекрасне, з усіма його новинками, фонтаном. І я сподіваюся, нам сьогодні все покажуть детальніше. Музеї поводять по нас по екскурсіях. Тому я сьогодні від сьогоднішнього дня чекаю багато несподіванок. Вінниця відома в усій Україні як місто, в яке варто приїжджати. І діти з Львівщини дуже хотіли приїхати саме до Вінниці. Ця зустріч відбувається саме в нашій школі, тому що Британська рада, коли проводить конкурси на участь у цих програмах, саме по цій програмі вибирала ті школи, у яких є налагоджені зв'язки між євроклубами. В даному випадку Євроклуб Самбора, Євроклуб з 27-ї Вінницької школи вже дружить 2 роки. І це, я думаю, вплинуло на вибір саме 27-ї школи. Вже на наступному тижні учасники Євроклубу Вінницької школи номер 27 поїдуть у гості до Львівської області міста Самбір. За свої труди Вінницька обласна станція юних натуралістів перемогла у всеукраїнському конкурсі. Їхній проект «Трудове виховання» посів перше місце. Суть його в тому, що вінницьких дітей виховують працею. Зокрема, вчать доглядати за тваринами та рослинами. Як це діє на практиці і навіщо дітей заохочувати до такої роботи, бачила Лариса Бондар.
Щоб виховати гарну людину, без праці не обійтись, переконані працівники станції юних натуралістів. З роботою саме на цю тематику колектив станції виборов золоту медаль у всеукраїнському конкурсі «Інноватика у сучасній освіті». Ми вирішили, людина праці ніколи не буде негідником. Людина праці ніколи не зламає дерево, чи там не буде знущатися над твариною. І через це, через душу дитини і природу ми вирішили створити такий проект. Дітей привчаємо якби до роботи з тваринами, з іншими живими організмами, доглядати за ними, як це правильно робити, не просто там, що прибрав, а як іменно створити той самий акваріум, тераріум чи куточок з іншою якоюсь живою тваринкою. Воду, вона побачила. І ще так само воду, м'ясо, щоб було трошки воду опущено. Все, відпускай м'ясо все. Якщо дитина займається тут там тиждень, два-три, вона вже знає, як часто, який вид корму, яку можна сказати так, обережність треба при цьому проявити, бо всі, хто їдять, вони мають зуби там, чи якісь рогові пластинки, чи є чим жувати в них. Тому годують тих самих черепах. Це діти, які займаються кілька тижнів, вони вже можуть годувати. Треба мати просто певну обережність, тому що черепаха, яку годувала дівчинка, вона є хижаком. Це далекосхідна м'якотіла черепаха, відповідно, просто мати обережність. Ми вирощуємо кроликів за ініціативою облдержадміністрації і пропагуємо створення шкільних кролеферм. Маємо свою маленьку, побачити, як дітки доглядають їх. Не в умовах квартири, а в умовах виробництва. Так само ми вирощуємо саджанці в сад, ягідні культури. Так само діти самі знають, що таке земля і що булка росте не на дереві. Зараз ми знаходимося у теплиці станції юних натуралістів. Тут діти вчаться доглядати за рослинами, поливають, підживлюють та розсаджують їх. Сьогодні ми з вами будемо пересаджувати бегонії. Це такі, дивіться, красиві рослини, які вирощені на гідрогелі. Подивіться, як гарно пустили рослинки корінчик. Беремо листочки бегонії, кожен бере по одній. Нам вже насипаний ґрунт. Легесечко ставимо рослинку і присипаємо ґрунтом, щоб не пошкодити коріння. Присипай. Золоту медаль не дуже просто завоювати в Україні. Це не 10 золотих медалей, а все-таки я вважаю, що це край необхідно випробовувати себе саме в таких конкурсах. Майже 300 учасників було, але я вам скажу, що позашкільний заклад обласного підпорядкування єдиний нагороджений в Україні. Ми цим гордимося, ми безкоштовний заклад, працюємо з понеділка по неділю включно. Без вихідних з радістю бачимо діток і навчаємо саме їх праці і любові до неї. Вінницький гонщик Павло Драчук став кращим у цьому році ралійним пілотом України. Цей титул 23-річний вінничанин здобув за підсумком 5 етапів гонки Кубок Лиманів. У рейтингу пілотів наш гонщик випередив понад 80 суперників з України та країн ближнього зарубіжжя. Далі про це Роман Гах. Ось на цьому автомобілі ВАЗ-2108 вінницький гонщик Павло Драчук став кращим у цьому році ралійним пілотом України. На підготовку машини витрачено близько 50 тисяч доларів. Для початку встановлені органи управління автомобілем. Всі прилади, тумблера включення окремих приладів, встановлений спортивне кермо, яке обшите замшою, щоб руки не скользили. Встановлений каркас безпеки зі спеціальних труб, які запобігають травмам при перевороті. Перемикач передач встановлений спеціально в такому положенні, щоб тратити мінімальний час для того, щоб переставити руку на перемикач передач і повернути її назад. Тому що перемикань відбувається дуже багато, і чим менше часу буде тратитись на це, тим буде перевага в часі проходження дистанції. Встановлені анатомічні сидіння. Вони дозволяють міцно тримати тіло пілота та штурмана в одному зафіксованому положенні. Це дозволяє не тратити сили на те, щоб утриматись в сидінні.
Тут встановлений спортивний двигун, який допрацьований в наших умовах. Потужність стандартного двигуна, який встановлюється на дорожньому автомобілі, має 80-90 кінських сил. Після нашого допрацювання він розвиває потужність 180 кінських сил. Встановлена спортивна коробка переключення передач, яка повинна витримувати цю всю потужність. Повністю ви тут бачите ні одного зайвого елемента, який би заважав би роботі цієї машини. Як бачите, з салону було викинуто всі непотрібні деталі, встановлено каркас безпеки. Тут знаходиться паливний бак. Як бачите, в автомобілі багато пилюки. Ми щойно буквально один день назад приїхали зі змагань, ще не встигли помити. Але це звична ситуація для такого автомобіля. Кращим ралійним пілотом України Павло Драчук став за підсумками 5 етапів Кубку Лиманів. В кожному із змагань наш гонщик займав призові місця. У рейтингу він випередив понад 80 суперників. Кубок Лиманів – це національна гоночна серія по міні-ралі. Взагалі організація проводиться приблизно як в чемпіонаті України по ралі. Просто трошки по укороченому сценарію, але всі автомобілі ті ж, які в чемпіонаті України. Це польова дорога, яка просто закольцована. Вона має десь відстань десь приблизно від 18 до 22 кілометрів. І проводиться гонка три рази в одну сторону з перервами 20 хвилин і три рази в другу сторону. Перемогу я здобув завдяки, по-перше, це підготовки автомобілів, тому що є команда людей, яка дійсно потрудилась над підготовкою цим автомобілем. Потім можу сказати, що в якійсь мірі досвід, який я вже маю немалий, це близько там 6 років вже участі в автомобільних змаганнях. Ну і, звісно, удачі. На слідуючий рік ми плануємо взяти участь в чемпіонаті України і в Кубку Лиманів. Це десь буде загалом приблизно 10 змагань за рік. А коли вони розпочнуться? Десь приблизно в квітні місяці. З квітня місяця почнеться чемпіонат. Роман Гах, Олег Літвінцев, телеканал «Віта». Сьогодні стартував Кубок Вінницької області з плавання. В змаганнях беруть участь 5 команд з Вінниці та одна із Жмеринки. Змагатимуться плавці 3 дні. Про те, як пройшов день перший, бачив наш репортер Сергій Кошарський. У палаці дітей та юнацтва стартував чемпіонат області з плавання. Переможці цих змагань поїдуть на чемпіонат України. Змагання проходять 3 дні. Першого дня дистанції 50 метрів всіми способами, плюс 400 метрів комплексного плавання. Завтра дистанція 100 метрів і плюс 200 комплекс. І в третій день всі 200 метрівки і плюс 100 метрів комплексного плавання. Також естафети сьогодні буде 4 по 50 вільний стиль. А третього дня 4 по 50 комбінована. Я сам из города Жмеринки, но уже 4 года как бассейн закрыли, и нам приходится как бы заниматься на суше. И так как таковых у нас тренировок нету. Но сейчас вот буквально месяца два нам как бы выделили деньги, и мы ездим каждую субботу в Винницу, в Авангард, и по 2 часа плаваем. Ну так, в общей мере так чуть подготовился, но чтобы рассчитывать на какие-то высокие результаты я не могу. Участник, який показує на 3 дистанціях найкращі результати одного стиля, він і нагороджується тоді грамотою. Ось такі справи четверга маємо. Ще новини міста ви знайдете на сайті «Моя Вінниця». Завтра о 13:40 та 14:40 розпочне інформаційну естафету моя колега Марія Супрун. Ми ж побачимось, як завжди, о 18:40. Сьогодні о 20:15 на нашому телеканалі не пропустіть інтерв'ю в прямому ефірі з Володимиром Гройсманом. Ви зможете поставити йому свої запитання, зателефонувавши за номером 45-04. Тож не перемикайте телеканал «Віта». Я ж прощаюсь із вами. Усього найкращого.
Завтра у Вінниці буде хмарно з проясненнями. Місцями можливий невеликий дощ. Вітер змінних напрямків до 5 метрів на секунду. Вночі на термометрах буде +4, +6, в день до 8-10 градусів, вище нуля.